Мирослава Чумак нещодавно вийшла із декретної відпустки. До того 3 роки працювала у лікарні на посаді виховательки у дитячому відділенні. Жінка говорить, кількість місць у відділенні з 25 скорочується до 4. Разом з тим скорочують і її посаду. Розговори були, но как бы... Розмови були до цього або готували, але нічого точного ми не знали. Особисто мене викликали до відділу кадрів і сказали, що ти потрапляєш під скорочення, тому що твоєї посади немає. Більше нічого тобі запропонувати не можемо. І все. Завідуюча дитячим відділенням Світлана Стригуль говорить, на сьогодні відділення розраховано на 25 ліжок. У зв'язку із тим, що протягом минулого року рівень захворюваності на туберкульоз знизився, на стаціонарі знаходиться значно менше дітей. У зв'язку з тим, що в нас нові накази, ми працюємо за інфекційним контролем, де хворі із небацилярними формами туберкульозу, переважно всі діти небацилярної форми, вони повинні лікуватися в амбулаторних умовах – вдома. Тобто, якщо порахувати, така кількість, як 10 дітей, цілковито можуть протягом року на тих 4 ліжках, які планується залишити у дитячому відділенні. 1 лютого виповниться 15 років, як Ольга Валігурова працює у фтизіопульмонологічному центрі санітаркою. Жінка на пенсії, говорить, шукатиме іншу роботу. Головна медсестра зібрала нас та все нам пояснила, що ми потрапляємо під скорочення. Ну, звичайно, боляче, прикро, але що зробиш, нічого не зробиш. Закривають приймальний покій, сказали, все. Голова профспілкового комітету комунального некомерційного підприємства «Миколаївський регіональний фтизіопульмонологічний медичний центр» Лариса Литвинчук говорить, скорочення відбувається відповідно до законодавства. За 3 місяці повідомили профспілку, профспілка проводила роботу, на тім дивились, щоб не скорочували ті, хто не підлягає скороченню. За 2 місяці до скорочення, до самої дати, всі люди були повідомлені в письмовому віді під протоколи. Районну філію центру зайнятості про масове вивільнення медичного персоналу повідомили на початку січня поточного року. Розповісти скорочуваному персоналу про їх права та можливості фахівців центру зайнятості не запрошували. Ми бачимо, що там є медичні працівники середньої і нижчої ланки. Знайти в місті Миколаїв відповідну роботу, можливо, буде проблемно. У них заклад специфічний, люди за шкідливі умови отримують певні доплати. Один до одного зарплату, можливо, всім не зможемо забезпечити, знайти роботу. Сьогодні штат Миколаївського регіонального фтизіопульмонологічного медичного центру – 457 людей. У березні після скорочення залишиться 315. Кількість ліжкомісць із 350 скорочується до 250. На сьогоднішній день у нас працює середнього медичного персоналу 145 осіб. Після скорочення буде працювати 100. Молодшого персоналу зараз у нас 139, буде працювати 85. Ігор Поляков говорить, все відбувається в рамках реформування медичної галузі та зміни підходів до лікування туберкульозу. Відсутня необхідність в утриманні величезного закладу, який ви бачите, у нас величезний заклад, відсутня в цьому необхідність. Зараз іде реформування, перетворення диспансеру в комунальне підприємство. Начальник обласного управління охорони здоров'я Павло Георгієв називає скорочення оптимізацією. Ми точно цим не займаємося. Це комунальне некомерційне підприємство. І вони зараз займаються своїми там справами. Це не управління охорони здоров'я займається там скорочення, нічого, може якась оптимізація ліжкового фонду чи ще щось, але це пов'язано з тим, наскільки заклад виконує ліжка день і таке інше, яка захворюваність сьогодні в нашій області і таке інше. Тому там є дуже важлива, дуже велика купа питань, які вирішує само підприємство. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина.